Другий день, як в мене 800-очка. Їдемо обкатувати знову. Вчора намотав всього лише 50 кілометрів. Щось у пленочках взагалі нічого ще не знімав. Ось, поки що ще до пленочок не брався, обов'язково знімемо, але поки що ще бажання не виникає. Буде як бабин телевізор, точніше бабин пульт. Колись та й зніметься. Коферки все на місці. Ще навіть ці аксесуари тут є від мотоцикла. Ключа. Кілсвіч виключений. Я не знаю, чи так має бути. Повертаєш ключ, зразу насос качає. Ну і все. Кілсвіч включаєш на приборці. Кстати, треба підкачати колесо буде. Запис йде, реєстратор є спереді. І заводимо. Ну, звук дуже вживу непоганий, тому що на відео мені не подобався. І тут у нас по приборці. Тут є ось так блимати дальнім. Знизу ось ця світи. А можна включити дальнє. Просто вверх один раз. Далі тут у нас кнопочка підігріву руки, підігріву рук. Зразу включається на максимальну третю потужність. І так само підігрів сидіння. 3 режими потужності. Аварійка, підсвітка пультів, ТСС, цей трекшн. Зажимаєш, виключаєш трекшн. Поворотнички. Кстати, якщо включаєш поворотник, я замітив таку штуку. Зараз я виключу. Ось виключена підсвітка, коли включаєш поворотник, включається одна лампа. І якщо включаєш іншу, відповідно включається інша лампа. Ось так вона виглядає. Щоб водії бачили, що ти йдеш на обгін. Прикольна штука. Мінус тієї штуки, що тут практично не чути, коли ти виключаєш. І коли ти, наприклад, включив лівий поворотник, хоч різко перейти, от по приборці треба дивитися, на правий, затримка є. Ну, але то таке. Тут сигнал, режими їзди тут є спортивний, спорт, по відчуттям поки що не відчув, та й ще на обкатці. І можливість виключити без переднє, заднє колесо чи повністю. Ну і це з тієї сторони ще є нижнє світло. Що тут у нас виходить? Меню. Якщо зажати вверх, кнопочку ось цю вверх зажимаємо. Бувається тут пробіг денний, останній, розхід, напруга, температура, тут все зразу видно. І навіть видно, скільки колеса накачані. Далі, якщо нажати End, тут ми заходимо в меню і можемо тут собі подивитися всякі. Можна музику переключати, дзвінки приймати, дзвонити, ну і скидання пробігу тощо. В принципі, тут такого щось великого немає. Індикатор, що йде запис реєстратора. Ну і, в принципі, і тут ще у нас, зараз у нас переднє колесо спущено, треба підкачати, індикатор світиться. Лапка виставлена, Bluetooth, Wi-Fi підключено до телефона. Ну і трекшн контроль світиться, тому що ми стоїмо на місці. 18 градусів – це відповідно температура повітря. А температуру мотора ми можемо бачити ось тут. Топливо. Ну або дати вверх зажати. Або зажати кнопочку вверх. І відповідно бачимо температуру самого двигуна. На 100 градусів приблизно і вище включається вже обдув повітрям. Ну так нормально кочегарить. Добре, поїхали. Не буду блендіти. Є центральна підножка. Я її переважно не ставлю. І є така. Квікшифтера нема. Безключового доступу тут немає, те, що пишуть на сайті українському. Ось. Залазити треба ось таким чином. Ставимо ногу. На всякий випадок треба рівне поверхню, тому що кофри мішають. І закидаємо ногу. І тоді забираємо лапку. Все. Включаємо передачу. І поїхали. Пішло закриття. І заховаємо пульт. Він прям пару має. Хоча зараз у нас всього лише 54 кілометри, то я йому ще жару і не даю. Переважно до 5000. Так, неправда, оце підхарює, що зараз треба підкачати колесо, тому ми зараз знайдемо заправку в омийку і прийдеться це зробити. Я його в баню. На рахунок, значить, відчуттів. Коли скидаєш газ
Всі пишуть, типу, так, на обгін. Ну, ривок він має солідний, типу, друга передача і пішов. Коли скидаєш газ, ну, не сказав би, що там прям щось критично. Так, я привик до кофрів, немає відчуття габаритів, тому не знаю, як тут по ширині. Ну, напевно, воно трошки задуває, треба помаліше їхати, але мало би бути чути добре. Значить, по вітрозахисту, то, що зараз є, я його підняв на максимальну висоту, і на цій максимальній висоті мені чуть-чуть задуває по вершочку голови. І, ну, в принципі, проскользує. 17 градусів на дворі, ну, на ньому не чути. Не відчувається холоду, тому що обдуває якраз гарно. Трошечки по плечам ніби задуває, але то зараз і бокові вітри, тому зараз непонятно взагалі. То треба дивитися, коли вітру взагалі бокового не буде. Я не можу привикнути до габариту кофрів, от, чесно кажучи, поки що. Але кофри прикольні. В будь-якому випадку можна їх зняти, тому що вони, ну, 5 кг. Одна штука 5 плюс важить. Ось, таке переважно з центральним їздити, мені того хватить, але в загальному для вигляду, ну він має вигляд прямо з кофрами такого солідного байку. І звук непоганий. Ось це, коли акселератор скидаєш, ну чується так трошечки, якби тебе підторможує двигун, але щось там прям критичного я в цьому не бачу, тому що я привик до 300-ки, і чим вище передачу, тим менше це відчувається. Наприклад, на 4-й вже того ще менше відчуваєш, на 3-й трошки більше. Так, надоїло мені їхати за ними, але я переважно до 5000 обертів зараз і далі не лечу. 50, скільки там було, 53, ми починали сьогодні рейс. Ось ми можемо в дорозі прямо зажати кнопку вверх. І бачите, тут у нас середній розхід, середня швидкість, але воно не скинуто. Тріп треба скинути. Я, от, кстати, на рахунок, як тріп скинути, не знаю. Чи тут можна якось скинути, чи не. Тут можна попробувати, кстати. Очка треба зажати, бо якщо просто вверх, то Bluetooth. Зажимаємо. І пробуємо скинути пробіг. А ну, не виходить, так? А так, не виходить, поняв? Треба шукати. Налаштування, значить. Не знаю взагалі, як на швидкості буде чути. Давайте попробуємо дати газку. Ну, боковий вітер нормально задуває. І, крім того, шлем не закритий. Так, поворотик. Взагалі гарно ложиться. 4000 обертів і 105 їдеш. Трошки вже заляпали, звісно. Трекшн працює, коли трекшн спрацьовує. На екрані зверху ось тут видно, можливо десь в дорозі зараз замітите, коли трекшн спрацьовує, десь колесо відривається. Зразу замітно, що трекшн працює, особливо в наклоні. Так, сильно газу не даю, у мене тут ще обкаточка. Ну, що сказати, коли даєш газу, він прям чується, з-під сраки втікає.
Знову ж таки, це виключно, якщо порівнювати з 500-кою, яка була до того. 500-ки таких відчуттів взагалі не мала. І вона була важка на свої коняки. Вона була досить важка. Так, що тут у нас? Один мінус, кажу, не відчувається оцього кліку, він дуже слабенький. І немає тимчасового включання повороту, яка була в 500 і в принципі в багатьох мотоциклах вона є, в даному типу немає. Незручно. Тобі приходиться завжди виключати, а так би собі наполовину тик, акуратно, і ти пішов. А так тобі приходиться завжди щолкати пальцем. Глянемо середній пробіг. Середня швидкість 55. Так, дампфер руля. Я, кстати, не налаштовував його. Треба попробувати налаштувати. Боковий вітер такий добрячий. Мені здається, що мене на 90 тупо не чути. Може тут жабри відкриті, я не знаю, треба глянути. Так, там хтось виїжджає, треба здалека. Що він робить? Трекшн спрацював. Тут така дорога, що трекшн спрацьовує часто. Ручка газу вільна, трохи хід має. Вона тут не електрична, а на тросик. Тому, напевне, спортрежим коректно не працює. Ну, такого газу. Пускаєш. Ну, чується тако, коли відпускаєш газ, але, по-моєму, тут стоїть максимальна прошивка, і я би не сказав, що воно критично. Для мене взагалі не бачу проблем. По відчуттям керування дуже так непогано клониться. Питань по тому нема. Поки що. Треба привикати. Що у нас по місту, кстати, по температурам? Температура 83. Ну, на 83, мені здається, в мене вже на попередньому, на 500 включався вентилятор, тут він включиться аж десь на 100. Ну, тут два котла. Тут йому, звісно, гарячіше буде. Ой, йо-моє. Люблю, коли переходить дорогу довго. Що вільний хід ручки, то відчувається, треба її просто попустити. Гідравлічний сцепа прям дуже легко працює, дуже легко. Його як не повзуть. Хотілося б зараз на обгін, але тут просто небезпечно. Тут часто бувають якраз всякі ситуації погані. Воно мені не потрібно. Давай газу. Боженьки, що він повзе. Давай, братик. Тут на Ауді взагалі щось дуже тяжко їде. Треба його вставляти зараз. TCP засвітився, я вроді не виключав його, чи він засвітився. Дивно. Трекшн світиться. Що трекшн засвітився на обгоні, я не знаю. Вроді вже нормальна дорога. Ну ладно. Значить, так йому подобається. Але він не міг відключитись на ходу, не знаю, що йому є. Його і не можна виключити, поки він. О, зупинився. Зараз зажимаємо, ТСП виключаємо. І він світиться. Чому він взагалі виключився саме? Це питання.
Може через те, що колесо спущене. Може бути. Так, треба підкачати колесико. 2,6 бар, 2,5 бар. Нормально. Ой, засильно трошки. Все, норм. 2,4 бара. Полетіли далі. Так, серпантинчики пробуємо. Колесо вже накачане. Щось трошки хмариться. Наклон. О, третій хоче. То хмариться, то сонечко. Незрозуміло. Тут прохладніше. Мабуть, на третій краще їхати собі спокійно. Кстати, підігрів рук і підігрів дубки дуже добре справляється, дуже добре працює. Спорт режим можна переключати прямо під час їзди, раз нажав і ви вже в спорт режимі. «110 на 5». Маза прямо гарно працюють. По відчуттям я би не сказав, що взагалі якась різниця є. Можливо, більше для галочки. Що так тяне. Непогано. Тут прохладніше і дринув стив. 78. Так, тут десь недавно дощик падав, видно, що асфальтик мокрий. Та ти що, хтось бігає прям? Ого. Бігунець серйозний. Так я деякий час катався з виключеною камерою, мікрофон просто виключився, тому що був не з'єднаний. Я ще певний час накатував, звісно, без камери. Тут я виконую деякий обгін і видно, як гарно набирає швидкість. В загальному за цю поїздку я ще не їздив 60 кілометрів і того 110 там кілометрів в загальному. Середній розхід, як ви бачите, десь 5,1 літра. Комп'ютеру не знаю, скільки це правда, треба буде якось перевірити по саме залити повний бак. Я повністю задоволений, якщо якісь є запитання, задавайте, і тоді в наступному відео я хоча б більш детальніше, прискіпливо подивлюсь до того, що вам дійсно цікаво. По подальших планах ще обкатую до 1000 кілометрів, поки що не газую та тримаюсь переважно 5000 обертів. Сильно його не відкручую, і вже після заміни масла можна буде там провіряти максимальну швидкість і все решту. Тому ще трошечки притримуюсь. Також до мене ще їде багато тюнінгу, в тому числі вихлоп Scorpion. Брав його за кордону за 400 євро. На протязі тижня в мене буде, і також думаю, якщо буде цікаво, то можу засняти його встановлення і як він взагалі буде звучати. Він додає десь 12% приросту, тому буде цікаво взагалі відчути потім динаміку. Ну, звісно, я ще до цієї динаміки повністю
її потенціал навіть не відкрив. І не привик, скажімо так. Також їде багато тюнінгу з AliExpress, такий як GPS верхній на модуль, там також їдуть різні там кришечки захисти, ручки, курки. Ну, не факт, що я буду їх ставити, але все ж таки їдуть. Очікуйте новий відосик, буду вдячний за підписочку. Ну і, звісно, ваші запитання, щоб я знав, що вам цікаво в наступному відео.